Вітаю вас, друзі, як завжди. У цей час перший міський запрошую вас дізнатися про найголовніше. Ми кожного дня обговорюємо це у проєкті код доступу. І сьогоднішній день не виключення. Моє ім'я Олександр Філяєв вітаю усіх глядачів. Ну і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка торкнеться за словами голови уряду майже 10 мільйонів українців. Це те, що з 1 березня в Україні відбулось переіндексація пенсії. Тобто підвищення пенсій, як кажуть, в українському уряді заплановано на рівні 8%. Ось про все це, що пов'язано із цією темою, будемо говорити сьогодні з нашою гостею. До нас сьогодні завітала Наталія Вічканова, заступниця начальника головного управління. Начальниця управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду України в Одеській області Наталія радий бачити вас в нашій студії. Дякую на взаєм. Доброго дня ну відповідно до постанови уряду від 24 лютого 2024 року номер 185 про індексацію пенсійних страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верст населення у 2024 році. 1 березня пенсії призначені відповідно до законів про загальнообов'язкове пенсійне страхування: це пенсії за віком по інвалідності за вислугу років, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок чорнобильської катастрофи, про пенсійне забезпечення осіб звільнених з військової служби. Та деяких інших осіб з числа військовослужбовців страхової служби, службовців, колишні працівники органів місцевого самоврядування та науковим працівникам перераховуються пенсії із застосуванням коефіцієнта збільшення середньозаробітної плати в Україні, з яких сплачено страхові внески, та які враховуються для обчислення пенсій у розмірі 1% 0,796. Ну, багато людей запитань вже до нас доходять на телефони дзвінки і до сервісних центрів, як склався такий коефіцієнт і чому саме на нього є підвищення? Ну, коефіцієнт визначається таким чином. Цьогоріч коефіцієнт індексації, що відповідає 50% показника зростання споживчих цін за попередній рік. Та 50% показника зростання середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачені страхові внески за 2021 та 22 рік. 21-23 порівняно з 22-2022 роком. Та він становить такий от коефіцієнт 1,0796. Також звертаю увагу, що Підвищення стосується не суми, яку людина отримує на руки. Да? Наприклад, людина uh -huh. отримує пенсію там, розмір 5800, Не ця сума е, множиться на цей коефіцієнт, а множиться е, заробітна плата для обчислення пенсії, яка множиться на коефіцієнт 1,0796. І вже потім вона множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати кожного пенсіонера, оскільки цей індивідуальний коефіцієнт у кожної людини свій особистий. Uh -huh. Він залежить від заробітної плати, яку людина отримувала, і з якої йде нарахування, ну, призначення та нарахування пенсії. Стосовно хто ж отримує це підвищення? Я вже перелічила. Закони на підстави, яких згідно яких наші отримувачі пенсії отримують пенсії, тобто індексація коснулася, ну можна так сказати, майже всіх отримувачів пенсії. Це і цивільні наші пенсіонери, це і військові наші пенсіонери, це пенсіонери, які отримують пенсію по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва та захворювання внаслідок чорнобильської катастрофи, та колишніх військовослужбовців, а також осіб, які отримують спеціальні пенсії. Пенсій державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування та наукових працівників. Хочу сакцентувати увагу, що цієї категорії осіб перший раз приіндексувалася пенсія в 2023 році. Ну у липні ну і в цьому році вони також їх розміри пенсії підлягають індексації з 1 березня. Стосовно загального розміру підвищення, розмір підвищення з 1 березня не має бути менше, ніж 100 гривень, але також, якщо перерахунок підвищення більше 15 тисячі гривень, він обмежується. Полтори тисячі гривень, тобто більше на жаль підвищення людина отримувати не може. Тобто, в межах максимального розміру пенсії, 23 тисячі гривень, визначеного законом. Це максимальний, Це розмір. максимальний mm -hmm. розмір пенсії. Якщо людина на підставі своєї заробітної плати та стажу їй нарахована пенсія, ну наприклад, там тридцять тисячі, mm -hmm. вона в протоколі у нас зафіксована, але на руки людина може отримувати 23 тисячі 610 гривень. Угу. Тобто пенсія у нас продовжується бути з обмеженням. Громадяни, які, яким була призначена пенсія на протязі 2021, 2022, 2023 року, Підвищення складає розмір 100 гривень в межах 100 гривень. Uh -huh. Середній розмір підвищення цивільних пенсій, якщо брати Одеську область, да вну Одеську області і міста Одеси. У нас на обліку хочу зазначити, що у нас 520 тисяч цивільних пенсіонерів та 39 тисяч військових. Так, от середній розмір підвищення цивільних пенсій у нас складає приблизно 300 гривень. Uh -huh. У військових це приблизно 800 гривень. А пенсії по спецзаконам це 640 гривень, і на підставі от, е, тих виплат, потреба на виплату пенсій з урахуванням потреб і перерахунок на от, е, березневих тих виплат збільшилась на 172 мільйона. Це на цивільні пенсії, на військові – 33 мільйони Тобто, суттєві, даже, суми. Да, суттєві суми, і якщо врахувати, що це по всій Україні, то угу. коштів багато. Ну, наші колеги вони підрахували зростання з 1 березня середнього розміру пенсії по Україні, так О, там більш точно вони говорять, що підвищення буде в рамках. 322 гривень, угу. а середня пенсія зросте до 5717 гривень. Водночас, як ви вже сказали, що максимальна сума підвищення не може бути вищою за 1500 гривень. Так. Да. Ну, робота проведена велика. І також хочу зазначити, зазначити що окрім індексації пенсії, проведено перерахунок ще пенсії у зв'язку зі зміною. І збільшенням і зміною прожиткового мінімуму з 1 січня uh -huh. для непрацездатних осіб, згідно з пунктом 8 приканцевих положень закону України про державний бюджет на 24 рік. Нагадую, що прожитковий мінімум з 1 січня складає 2361 тисячі гривня. Так. Та мінімальна зарплата у нас на даний час 7100, І з 1 квітня вона буде вже 8000 тисяч uh -huh. гривень. Ну, на підставі зазначеного також зростають страхові виплати і додаткові виплати. Окремих категорій осіб, пенсіонерів, з віком 65, 70, 75, 80 та більше. Uh -huh. Але, як і у прошлому році, такий вже у нас був перерахунок, але це підвищення відбувається за окремих умов. Я так коротесенько розкажу, щоб кожна категорія осіб зрозуміла, чому їм пішло це підвищення, а кому це підвищення uh -huh. не пішло. Значить, якщо особи, особі 65 років і більше, вона не працює, страховий стаж якої у чоловіка 35 років, у жінки 30 років, і її розмір пенсії е, на підставі її заробітної плати та стажу менше, ніж 3370 то до цієї суми буде щомісячна доплата. Тобто, mm -hmm. якщо людина вийшла на пенсію 300, а їй потрібно ми платити 3370, ми платимо, бо така буде її доплата щомісячно до розміру пенсії. До 270 гривень, так, грубо кажучи, ну, та, так, кажучи, приблизно. Так, Якщо особі виповнилось 80 років і більше, страховий стаж е чоловіка становить 25 років, жінка 20 років, і також її розмір пенсії не досягає 3370. Також їй буде платитись така доплата до різниця, щоб людина могла отримати, отримати 3370. Угу. Особи у розрізі від 70 до 80 років, страховий стаж, яких у жінок 30, у чоловік 35 років. розмір пенсії, яких не досягає 3240, їм також буде. Доплачуватись, доплачуватись. доплачуватись. да. Особам, яким не виповнило 70 років, але страховий стаж у чоловіків 30, у жінок 30 років, і, і розмір пенсії не досягає 2980 гривень, також їм буде доплата до цього розміру. Тобто підсумовуючи ці всі доплати, можна сказати, що незалежно від віку та страхового стажу в усіх осіб, які не працюють, розмір пенсії не може бути з 1 березня меншим ніж 2725 гривень. В осіб з інвалідністю першої групи незалежно від віку і від тривалості страхового стажу, розмір пенсії не може бути меншим ніж 2980 гривень. В осіб які працюють незалежно від тривалості набутого страхового стажу, розмір пенсії не може бути ніж 2361 тисячі гривня. Хочу зазначити, що усі ці перерахунки відбулись в автоматичному режимі, тобто людині немає не ніякої необхідності звертатись до нас з додатковими там документами або заявами. Він uh -huh. зроблено в автоматичному режимі. Вже розпочався виплатний період березневих пенсій, тобто, вже ми почали фінансувати, і люди, наші пенсіонери, отримують у березні пенсію у підвищеному розміру. Хочу зазначити, от я переличила категорію осіб і звертала увагу увагу, що не працюючі пенсіонери. Тому, якщо ви були працюючим пенсіонером, але на даний час людина звільнилась. Тої в даному випадку потрібно прийти в пенсійний фонд, подати необхідні документи, угу. це паспорт, код, трудова книжка, для того, щоб ми зробили перерахунок людини, як не працюючи вже в базі даних, вона була не працюючу особу, і от зробили, перерахували в оцей березневий перерахунок пенсії. Угу. От, тобто, от тільки у даному випадку людині потрібно звернутись щодо даного перерахунку пенсії. Знаєте, що цікаво Ось люди, які ну за певних обставин, за певних причин втратила, наприклад, роботу. Так? Ну і звісно, у трудовій книжці не буде там певних записів, які потрібні для пенсійного фонду України. Але, наприклад, людина, водночас втративши офіційну роботу, так вона продовжує працювати як фізична особа-підприємець, сплачуючи усі податки. Ці Податки вони якось враховуються у стаж для отримання пенсії. А, ну, смотрите, якщо людина це молода, да вона ще є не пенсіонером, не, не, не отримують ніякі від пенсії, то якщо вона ФОП, вона платить окрім єдиного податку, вона ще оплачує ЄСВ, Тобто є необхідний так, відсоток так. з мінімальної заробітної плати так. для того, щоб у майбутньому цей період роботи як фізичної особи підприємеця було враховано до загального стажу. Якщо людина вже отримує пенсію, вона і додатково вона є фізичною особою підприємцем, вона оплачує єдиний податок, це обов'язково. Але ЄСВ вона оплачує, якщо вона е, це бажає. Тобто угу. їх знімають, е, ну, як, як, вони відносяться до пільгової категорії, ага. їм вже не потрібно. Тому якщо людина проплачує. Вона має на підставі зазначеного кожні два роки прийти і зробити перерахунок пенсії на її буде, що нам долучити до так. її стажу. А якщо людина нічого не проплачує, вона у нас в підсистемі буде працюючою особою, але право на перерахунок, які у нас мають право кожні два роки працюючі пенсіонери. На жаль, у не, не, буде. не буде да також хочу от відмітити, що от в цієї постанові прописано, Ми уже на протязі декількох років проводимо перерахунок працюючим пенсіонерам в автоматичному режимі, uh -huh. який відбувається з 1 квітня, але він проводиться у нас у травні, після уже надходження заробітної плати за перший квартал 2024 року і сплати необхідних внесків. Цей перерахунок також проводиться в автоматичному режимі з доплатою з 1 квітня для тих осіб, які продовжують працювати, і на 1 квітня набули 24 роки, двадцять 24 чотири страхового стажу після попереднього перерахунку або після призначення пенсії. Тобто так, ця категорія людей також їм не потрібно до нас звертатись, а це буде перерахунок зроблено в автоматичному режимі, якщо особі це право вже буде після 1 квітня, там, 1 травня, 1 там, червня або там, ну, і так далі. У таких випадках людина вже приходить до нас, е, і їй потрібно подати нам заяву на перерахунок пенсії, або подати дистанційно, я uh -huh. чуть пізніше також про це розповім. Ми говоримо з вами про індексацію пенсії, яка торкнеться більшості пенсіонерів в нашій країні. А чи є категорії, е, які Ну, ось, якщо підсумовувати так, перший блок нашої бесіди чи є категорії пенсіонерів, які цього підвищення не відчують, ну не відчують підвищення та пенсії. Ну грошове утримання наших суддів. Вона не підлягає перерахунку, не відчують ті, у яких максимальний розмір mm -hmm. пенсії. Да? Ну якби він так. Підвищився за счет того, що змінився прожитковий мінімум, і е, пенсія збільшилась, але ну, перерахунок ми тут в даному випадку не зробимо, угу. оскільки тут також вже за великий розмір пенсії. Так. Угу. Добре. Uh, ну, 21 століття і інноваційні, і мультимедійні процеси не оминули пенсійний фонд України і регіональні представництва. Давайте про ці дистанційні послуги пенсійного фонду, які на сьогоднішній день ось впроваджені, активно діють і ну активно допомагають пенсіонерам. Так, Пенсійний фонд Україна Пенсійним фондом України розроблена наша електронна платформа, яка має назву в портал Пенсійного фонду України, uh -huh. яка дає можливість звернутися та отримати велику кількість і послуг і подати нам будь-велику також кількість заяв дистанційно, не виходячи з дому, з роботи, як деякі наші пенсіонери говорять. Дома на дивані угу. можуть подати такі документи дистанційно. Ось Хочу, ми бачимо, які так, послуги да, так Пенсійний да. фонд України Хочу зазначити, що кількість звернень через v портал майже у нас щоденно збільшується. Це говорить про те, що а, наш, пенсіонери передвинуті <гум> наші пенсіонери, бо даже іноді, коли до, до нас вони завітають до сервісних центрів, вони питають: у вас вайфай тут є. Так <гум> ну і також, уже так хочу зазначити, що у нас у сервісних центрах є окрема таке робоче місце, де працівники сервісних центрів можуть навчити пользуватись веб-порталом, допомогти. Щоб людина у подальшому могла це зробити вдома сама самостійно. Але, як правило, наші можу так сказати, навіть шановні пенсіонери, уже у шановному, в поваженому віці, які опанували Viber, Telegram, TikTok так, і інші соціальні такі програми, да, платформи, їм вони раз скористались. Переглянули і далі користуються. Ми проводимо і школи майбутніх пенсіонерів, де ми також в даному навчаємо питанню, проводимо дуже багато роз'яснювальної роботи. І в центрах зайнятості ми з ними тісно спілкуємось, і нас запрошують до установ підприємства, там, де ми також угу. розповсюджуємо та популяризуємо, як користуватися веб-порталом. Я хочу сказати, що от збільшення користувачів порталу відбулось у період карантину. Та завдяки цій платформі можу сказати, що багато людей змогли вирішити свої нагальні питання, замовити різні види довідок, подати заяви на призначення пенсії, таким чином не наражали себе на небезпеку. От в період uh -huh. карантину ми от, це був такий як сказати, ривок. Популізації веб порталу зараз у найскладніший період нашого життя, коли багато людей вимушені, ну хто внутрішні переселенці да, мігрували з однієї області в іншу, є категорія людей, які виїхали за предели нашої країни. І веб-портал це єдиний спосіб спілкування з пенсійним фондом та вирішувати свої угу. проблеми. Бо наступає пенсійний вік. Комусь потрібно змінити дані виплатній пенсійній справі, комусь необхідно замовити пенсійне посвідчення, комусь просто хочете перевірити, як роботодавець сплачує внески. Це також можна зробити на порталі. Тому портал щоденно оновлюється, модифікується, доповнюється новими можливостями і, ну. Я хочу сказати, що це сучасний е, такий метод спілкування uh -huh. е, наших відвідувачів з пенсійним фондом України. А що стосується отримання довідок, е, з огляду на слайд, який у нас є, найпопулярнішими видами довідок, є, є ОК 5 та ОК 7 Що це за довідки, і як це найефективніше можна зробити? З огляду на ці дистанційні ресурси, які ви маєте, так це довідки, які ну як ви розумієте, що до нас приходить зараз не тільки категорія осіб, які вже є отримувачем пенсії, багато куди потрібно взяти будь-яку таку інформацію громадянам, які ще до пенсії, яким далеко. Mm -hmm. Тобто, якщо ви десь працевлаштовуєтесь, дуже часто роботодавець просить принести довідку форми ОК 5 Це довідка, яка формується з реєстру застрахованих угу. осіб пенсійного фонду, вона розпочав розпочався такий реєстр з 98 року, де по коду заявника. Застрахованої особи можна бачити всю по ньому інформацію, де він працював з 98-го року по сьогоднішній день, які були назви установ їх коди РДПО, яка заробітна плата була нарахована, які сплачені були внески. Тобто ця інформативна довідка, яка дуже важлива і вона ну, в багатьох містах потрібна. Форма АК7, якщо форма ОК5, це формується з 98-го року, форма АК7 формується з 2011 року, її раніше брали для виплати лікарняних uh -huh. листків лікарняних, але да. потім, коли лікарня, виплата лікарняних листків передалась вже по адміністрування Пенсійному фонду України, вже брати таку довідку. Не потрібна, але є така категорія людей, які ну, і сьогодні приходять або замовляють через веб-портал таку довідку ну, для себе, так. тобто, з метою перевірки, чи дійсно роботодавець платить йому офіційну заробітну плату і щомісячно спла... сплачує внески, бо дуже часто бувають випадки, коли людина приходить. Розказує, що він офіційно працює, але коли ми заходимо в реєстр, ми бачимо, що остання, остання запис і інформація в реєстрі застрахованих осіб була там в 2010 році. Тобто людина працює, їй розказують, що це офіційна робота. На самом справі це зарплата в конверті, і це і людина не отримує. І це людина да коли вже. Приходить за призначенням пенсії, отакий є сюрприз. Тобто людина працювала, але стажу у нього не вистачає для призначення пенсії. У цьому випадку щось зробити можна? Або це вже ну, така перш за патова все, ситуація. Ну, Це треба Звернутися до роботодавця, бувають і такі технічні помилки, коли при зданні, зданні здачі звіту угу. помилилися в, в цифрі індифікаційного коду, і вже ваша заробітна плата й, йде не Петрову, а Іванову. Ну і таке буває. Тому от, веб портали допомагають, щоб людина, яка ще не пенсіонер, контролювала і могла вирішити будь-які питання проблемні. Ну от зараз, а не через 10-20 років, коли вона вже набуде права на пенсію. Це дуже актуально. Мені здається, ось якраз для непенсіонерів, фізичних осіб-підприємців, да. аби так. розуміти, що е, ці податки, які він сплачує, вони йдуть і у пенсійний фонд, е, у тому числі. Так. Так, це все можна зробити да. на на веб -порталі, порталі. Да, коли людина зареєструвалась, методи реєстрації на веб-порталі, якщо у людини є електронна цифрова, підпис можна зайти завдяки. Її. Можна зайти через Banking ID, ви угу. там вибираєте путь да, і виводите, е, вибираєте банк, з яким ви обслуговуєтесь, проводиться ваша ідентифікація через вашу банківську картку. і Ви потрапляєте таким чином на веб портал, на свій особистий кабінет, де ви можете переглянути. як, як я сказала Інформацію з 98-го року, якщо ви працюючий mm -hmm. ще не пенсіонер, якщо у вас були лікарняні листки, ви також можете там передбачити всю свою історію в цих лікарняних листків. Ви можете там прочитати будь-яку інформацію стосовно там е майбутньої пенсії, да, який перелік документів. Ну і раз разновід вже питань, як комуніфіцирувати з пенсійним фондом. Так. Ви можете зробити запис через веб-портал і прийти до будь-якого сервісного центру на визначений визначений день, час е будь-якого питання. Також ви можете, вже будучи пенсіонером, подати заяву на призначення пенсії. І вже коли людина є наш, нашим пенсіонером в, особо, в особистому кабінеті, він переглядає все. Uh -huh. Він бачить розмір пенсії, він бачить, на який рахун... банк нараховується пенсію, дату виплати, він може переглянути свій стаж. Він може переглянути розрахунок своєї пенсії, з чого вона складається. Тобто, вся його пенсійна історія відображається в цьому пенсійному кабінеті і, завдяки чому, людина може також подавати будь-яку заяву, це і на перерахунок пенсії, і зміна особистих даних, якщо людина змінила там mm -hmm. паспорт новий, або е жінка вийшла замуж, змінила прізвище. Тобто, от всі такі заяви вона може подати нам дистанційно замовити пенсійне посвідчення, ну і також, як ви вже сказали, замовити будь-яку довідку. Тобто кабінет працює, це дуже, ну, як сказати, сучасній людині да сучасному нашому пенсіонеру це не складно зробити. Знаєте, що цікаво, ось ну, не дивлячись на зручну диджиталізацію, в яку так лагідно увійшов пенсійний фонд України і його регіональні представництва, так напевно, ж є все ж таки якісь проблемні питання, які виникають, ось які вони так, наприклад, під час прийому на призначення пенсії. І, так. взагалі, які проблемні питання, ось не на усю зручність, яка є, ось ви з ними стикаєтесь. Ну, основним завданням, пріоритетним завданням пенсійного фонду органу пенсійних фондів, це є призначення пенсії. Тобто, це наше основне завдання до недавнього часу. І я хотіла б сакцентувати… Увагу на призначення пенсії, на які віди пенсії ми на даний час призначаємо. Це перш за все, пенсія за віком. На uh -huh. даний час вона призначається як жінкам, так і чоловікам 60 років. Uh -huh. Якщо людина виникла права в цьому році, в 24-му, для призначення пенсії за віком необхідно мати 31 рік страхового стажу. Кожного року ця норма стажу збільшується, і так вона буде до 35 років. Тобто, якщо людині виповнили 60 років сьогоднішньому, да, в двадцять році ми її призначаємо пенсії, що робити, якщо у людини менше стажу? Ну от якщо у людини, наприклад, стаж від 21 року до 30 років, то вона має право на призначення пенсії в 63 роки. Угу. Mm -hmm. Якщо у людини стажа від 15 до 20 років, то ця людина може прийти оформлювати пенсію в 65 років. Вот така є градація на mm -hmm. даний час. Що хочу сказати? Так, інше значить, про пенсія за віком. Далі у нас йде пенсія по інвалідності, вона призначається на підставі довідки медико соціальної експертизи, де зазначається група інвалідності. У нас буває перша, друга та третя, та визначається період встановлення групи інвалідності mm -hmm. і до якого періоду. Це може на рік, може, безстроково. І третій розповсюджений від пенсії це пенсія за вислугу років. Вона призначається категорії осіб, які працюють на посадах, які відносяться до вислуги років. Це наш медичний персонал, це педагогічний персонал, це працівники желізнодорок, це е, як раніше називали моряки наші mm -hmm. льотний склад. А, тобто ті люди, які працювали на во таких от професіях, які відносяться до вислуги років. У них якось по іншому рік за два, наприклад, нараховуються у цій категорії ні, рік як? за рік за два немає. Ну, це тут, як, приклад, тут я як сказав. приклад, що людина, ну ну візьмемо лікаря. Да, якщо у нього є виробита норма стажа по вислугі років, вона має право звільнитися. Посади mm -hmm. лікаря та призначити пенсію за вислугу років, і до досягнення 60 років вона не має права працювати на той посаді, яка відноситься до цього переліку. Mm -hmm. Якщо так. От ця категорія людей, ну це право людини. Якщо людина не хоче звільнятися, вона продовжує працювати до 60 років і призначає пенсії на, общих, mm -hmm. на загальних умовах, тобто, от так. Це три основних таких вида пенсій, які ми призначаємо. Далі вже йдуть пенсії пільгові, це за списком номер 1 список 2, спецпенсії. Ну, це е, взагалі в, меншому, в меншої кількості, ніж ті, які я зараз озвучила. Що стосовно переліку документів для призначення пенсії, він для більшості однаковий. Це паспорт громадянина України. Якщо це паспорт нового зразка, карточка, картка ID, угу. то до неї є додаток про місце реєстрації, регистраційний номер облікової картки платника податків або індифікаційний так. код, трудова книжка, диплом а, тільки де на форму навчання: це технікуми, інститути, академії, університети, але де на форму навчання. І тут хочу зауважити, що період навчання береться. Тільки по 31 грудня 2003 року. Тобто, якщо людина у радянський час навчалась, береться весь період. Якщо людина навчалась з 1200 року і закінчила 30 червня 2005 року, то період навчання буде по 31 грудня 2003 року. Тут виникає питання: а чого? А того, що ви знаєте, що у нас є закон про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, де з 1.1.2004 року існує страховий стаж, тобто стаж, з якого йде сплата внесків в пенсійний фонд. Якщо людина навчалась, сплати ніякої не було, тому навчання береться тільки по цю дату. Дуже часто питання, яке у нас буває під час прийому документів, під час правової оцінки, якщо людина у дипломі зазначена, що період навчання більше 6 років, 7-8 це говорить про те, що людина або брала академ відпустку. Або переходила з денної форми навчання, потім у людини, могла бути, якщо це чоловік, служба в армії, що робити в даному випадку? Потрібно піти до вузу та взяти довідку архівну, де буде зазначений періоди, де саме і який період ви угу. проходили навчання. Якщо це буде денна форма, ми її зараховуємо вечірня. Або заочно ми її не враховуємо, uh -huh. ну, якщо була академ відпуска також ми не враховуємо. Так, далі по документам це військовий квіток, якщо людина проходила військову службу, ну, це більше для чоловіків. Свідоцтво про зміну прізвища це більше для жінок, але бувають випадки, коли і чоловіки змінюють прізвище, тому такий також документ потрібен. Свідоцтво про народження дітей це для жінок. Якщо жінка в період народження дитини за трудової книжки не працювала, угу. береться по догляду за дитиною до трьох років або до періоду, коли вона була зарахована на роботу. Також довідка про заробітну плату, але тут я хочу зауважити, що довідка до 1 липня 2000 року людиною надається за бажанням. Тобто такої вимоги обов'язкової немає. Це якщо людина вважає, що у неї за якийсь період є добрі були заробітні плати, вона хоче, щоб ми її врахували, вона її принес, приносить. У всіх інших випадках ми з реєстру застрахованих осіб саме самі беремо зарплату, яка є у нас в реєстрі з 1 липня 2000 року по момент призначення пенсії. Далі йде банківські реквізити, тобто людина може або з якогось додатку, якщо це, ну, наприклад, Приватбанк вам підходить в Приват24 можна зробити. Довідку про реквізити банківські, ну такі ж є кабінети не тільки в приватному, і в південному і в ощаді. Тобто людина може через кабінет банку зробити такі реквізити, принести їх або звернутися до банківської установи і взяти там відповідну заяву, угу. де будуть вказані банківські реквізити, куди ми будемо у подальшому нараховувати пенсію. Ну і фо, кольорове фото розміром 3 на 2,5 для, для замовлення пенсійного посвідчення. Тобто це основні документи, які людина нам повинна принести. Угу. А вже під час правової оцінки, коли фахівці перевіряють і, бачать, що, наприклад, у трудовій книжці. Ну, основні проблемні питання це у нас по трудовим книжкам, бо їх заповнювали заповнювали далеко, давно. Так. А, і є некоректні записи, відсутність приказів. У трудовій, коли робиться запис, та зарахована на роботу, обов'язково повинна бути приказ на зарахування і дата, і також при звільненні приказ і дата, угу. і е, ця запись скріплюється унизу е, посадову осо, посадовою особою, та працівник відділу кадрів і печатку. І от якщо ми коли аналізуємо трудову книжку, бачимо, що от, Є таке порушення, ми таку запись вже не можемо врахувати, тому ми людині рекомендуємо надати довідку, яка підтверджує стаж роботи. Якщо установа є діюча, людина звертається. Якщо людина з якихось там обставин не може звернутися особисто, ми можемо зробити необхідний запис. Так. Якщо установа не існує, ми можемо... Порадити або також е, на вимогу заявника зробити запис до архівної установи щодо витребування таких от документів. Ну, в трудові книжки, взагалі, це. Проблемні питання це відсутність наказів, яке ви вже сказала, відсутність печаток. Дуже часто буває, що людина зарахована в одне підприємство, а під час звільнення ставить печатку вже інша установа. Угу. Тобто, помилка відділу кадрів, які не внесли відповідний запис, що підприємство або установа була там переіменована або там реорганізована. Але... За часто такі часто, по... часто ну як правило, людина не перевіряє свою трудову uh -huh. книжку. Вона не слідкує там, які записи були зроблені 20 або 30 років тому. Mm, так. А коли людина вже наступає час призначення пенсії, ну, бувають такі вот проблемні питання. І на жаль, не завжди ми можемо допомогти, і не завжди у людини вистачає стажу для призначення пенсії. Угу. Uh -huh. Ну, от такі от проблемні питання є. Давайте трохи поговоримо про ідентифікацію пенсіонерів через особистий кабінет. Як це відбувається і чим це зручно для сучасних а, пенсіонерів? Ну, так, питання це дуже цікаво. Воно останнім часом постійно е висловлюється в засобах масової інформації на телебаченні. Хочу перш за все сказати: тут багато людей путують, Плутаються в чому? Про ідентифікацію і відеоіндентифікацію потрібно проходити от на даний час внутрішньо переміщеним особам, mm -hmm. які стали по, до 24 лютого 2022 року. Тобто. Ці е, люди, які були вимушені виїхати з Донецької Луганських областей до цього до 24 лютого, 22 року, вони, коли переїхали до інших міст, вони повинні були зареєструватися в управлінні праці та соціального захисту населення та отримати довідку внутрішньої переміщеної mm -hmm. особи. І на підставі неї ми вже робили запит її пенсійної справи в своєму регіоні і продовжували виплачувати пенсію. Так. А, от ця категорія людей от на даний час зобов'язана по 31 березня 2024 року пройти от дану ідентифікацію. Інден... Да, Це ВПО, внутрішнє переміщені особи. Так. Яким чином людина може її пройти? Якщо людина знаходиться на території України, вона може прийти до будь-якого сервісного центру, незалежно від місця реєстрації, від місця мешкання. Якщо людина довідка ВПО, да, будемо так називати, видана, ну, наприклад, в місті Одеса. Але людина на даний час знаходиться в місті Запоріжжя або там Івано-Франківськ. Вона може прийти до будь-якого сервісного центру та пройти ідентифікацію. Для, для цього їй потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код. Ну і довідку внутрішньопереміщену особу. Також вона може звернутися до будь-якої філіали або установи Ощадбанку та пройти ідентифікацію там. Потім у нас є з ними обмін, і ми зараховуємо ідентифікацію. Якщо людина не може прийти особисто до нас або через Ощадбанк, вона знаходиться, наприклад, за кордоном. Дуже багато наших людей виїхала, вони можуть там звернутися, по-перше, до дипломатичної служби, яка проводить ідентифікацію, видає відповідний документ, і людина нам вже надсилає поштою на адресу головного управління, Документи, паспорт, код, довідка, плюс довідку, яку їй видала дипломатична служба. Угу. Друге, людина може скористатися послугами веб-порталу і зробити це дистанційно. Там також вже є така функція проведення ідентифікації. Третій варіант це подати заявку на проведення відеоіндентифікації. Оце сучасне то, що було розроблено наприкінці 2023 року. Як це можна зробити? Людина може зайти на веб-портал Пенсійного фонду України, там є в віконці подати заявку на проведення відеоіндентифікації або зателефонувати на контакт-центр і також подати заявку. Там опрацьовують, назначають ну, під час спілкування з людиною, визначають, на якій платформі її буде зручніше це пройти. Там Viber, Telegram, WhatsApp, uh -huh. визначаються з датою, і вже людині приходять повідомлення uh, щодо часу та дати проведення ідентифікації. Ну, проводяться аналіз uh, під час проведення ідентифікації задають людині uh, відповідні питання. По її пенсійній справі для того, щоб можна було зрозуміти, що це дійсно та сама людина, яку нам потрібно ідентифікувати, uh -huh. і якщо все проходить без проблем, то можна вважати, що ця людина пройшла ідентифікацію, вона отримує відповідне повідомлення. Ну і пенсійний фонд продовжує виплату пенсію. У подальшому ну, доволі зручно, як мені як Ну, на мене. зручно, бо людини, ну як особливо які виїхали за кордон, не всі можуть на даний час приїхати сюди до нас. Тому для них це вихід, і ну, ну це не складно зробити. Тобто, mm -hmm, на так. даний час пенсійним фондам пропонується багато варіантів, щоб це зробити. Тому ну, тут також хочу акцентувати. От, телефонують нам, пишуть, що буде, якщо ми не ну, от, не пройшли, ну не, не встигли там якісь проблеми. Якщо ви це не зробили, ви можете це зробити після, і після цього ми також будемо вам поновляти виплати. Тобто, це не проблема. Це, це не критичне, що так. якщо ви не пройдете все, ви більше mm -hmm. пенсію отримувати не будете. Тут також хочу сказати і надати таку інформацію для наших пенсіонерів, які є не внутрішньо переміщеними особами, але які виїхали також за кордон, або з будь-яких обставин отримують пенсію через банк, але з будь-яких обставин її не знімають більше року. Якщо людина отримує пенсію через банк, але по її банківському рахунку немає ніякого руху напротязі року, Банк надсилає нам відповідні листи для того, щоб ми цю людину запросили до себе та б також провели ідентифікацію. Ми пишемо запрошення людині, запрошуємо до себе для проведення ідентифікації. Якщо людина до нас не звертається, ми переводимо виплату пенсію на поштове відділення. «Укрпошти. Угу. Якщо людина на протязі 6 місяців пенсію не отримує, пенсія блокується, і поновлення виплати пенсії вже відбувається після особистого звернення людини до сервісного центру. От це от різниця. То внутрішні переміщені особи, а це інша кількість пенсіонерів, яка от Потребує ідентифікації. Тобто, якщо людина виїхала за кордон та постійно користується своєю карткою, там, проплачує комунальні послуги, або там рахують, розраховуються в магазинах, є рух по рахунку, то у неї ніякої проблеми нема. Угу. Ну, от таке от. Це добре. Ну і наостанок у нас буквально хвилина завершилась для нашої бесіди. Давайте про веб-ресурси, де можливо більш детально. Або ще якісь питання, які цікавлять наших глядачів, можна буде дізнатися відповіді на ці чи інші питання. Добре, я ще от коснуюся повод індентифікації. Віріфікація останнім часом це важливе таке зауваження. Акцентую увагу, що на даний час активізувались наші шахраї. Який це дуже важлива та, інформація. Які телефонують, представляються працівниками пенсійного фонду і просять, щоб їм продиктували е, к, дані вашої картки, коди, паролі? Я дуже вас прошу бути уважними. Е, працівник пенсійного фонду з даних питань вам не телефонує. І нічого працівник пенсійного фонду без вашої особистої заяви зробити не може. І нам ваша номер картки і пароль зовсім для ну, не, потрібен. Для роботи не потрібен, так. працівник пенсійного фонду може до вас прийти або зателефонувати тільки у тих випадках, коли до нас. Звернулась категорія 80+, плюс, або людина з фізичними обмеженими фізичними можливостями, яка не може до нас звернутися особисто, або родичі приходять і просять: от, потрібна ваша допомога, щоб фахівець пенсійного фонду прийшов к нам додому та зміг взяти необхідну заяву, проконсультувати або надати uh -huh. там довідку. Тільки от у даному випадку фахівець пенсійного фонду може прийти за місце мешкання пенсіонера. і Поспілкуватися або взяти особисту. необхідні документи, але так, щоб ми телефонували, це ну, нам ця інформація зовсім не потрібна. Тому я дуже вас прошу. Попереджайте своїх літніх бабусів дідусів, що е, передачі конфіденційної персональної інформації і особливо банківських рахунків, е, паролі нікому не говоріть. ну, ми цього не робимо. Так, ну і про веб-ресурси. Так, і ну про веб ресурси е, Ну що можна сказати? Е, я пропоную, якщо у людини є питання з даного, з даного поводу, він може звернутися до сервісних центрів за допомогою, де вас можуть навчити, показати, як це робиться. Uh -huh. Є телефони наших гарячі ліній, де е, щомісяця наші фахівці, керівники сервісних центрів приводять прямі лінії. Є наші сторінки на соціальних е, мережах на, е, на Фейсбуці та на телеграм-каналі. Uh -huh. Ми називаємося Головне управління пенсійного фонду в Одеській області, де постійно оновлюється наша програма, де вносяться інформація щодо оновлення, сучаснення веб-порталу, долучення нових туди функцій. Тому вся інформація Є актуальною, користуйтеся. Ми, як сказати, працюємо для того, щоб вам було зручніше. І в такий складний час ті громадяни, які можуть зробити щось дистанційно, користуйтесь веб-порталом. А от приход до сервісних центрів, давайте залишимо для цієї категорії осіб, яка дійсно на підставі. Поважного віку це не може зробити для тих людей, у яких є дійсно проблемні питання, які неможливо вирішити дистанційно, Вот а став залишити, щоб до сервісних центрів приходила ця категорія осіб, щоб ми могли швидко надати допомогу такої категорії осіб. Я вам дуже дякую, що знайшли час прийти і так е, докладно все розповісти. Що ну у мене питань, наприклад, не виникло, але у тих, у кого вони виникли, друзі, або в інтернеті, або за телефонами гарячих ліній, ви можете дізнатися у регіональному представниці пенсійного фонду України в Одеській області. Дякую вам, пані Наталія. Дякую за запрошення. Я сподіваюся, що. Ту інформацію, яку сьогодні я хотіла от розказати, вона буде е, ну якось допомагати нашим відвідувачам, нашим майбутнім пенсіонерам і пенсіонерам. І я дуже сподіваюся, що ми такі ефіри будемо робити і у подальшому. Так на регулярній основі дуже дякую вам, друзі, дякую. Наталія Мдвічканова, заступниця начальника. Головного управління, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління пенсійного фонду України в Одеській області, була сьогодні гостею проекту Код доступу. Ну а моє ім'я Олександр Філяєв. Бережіть себе, і тих хто вас оточує, друзі. Побачимось на першому міському. Залишайтесь з нами.